światy i z власне мети даного заходу. Благодійна креативно-мистецька презентація книги Іловайська. На меті наш захід в першу чергу носить благодійницький міст. Це збір благодійних коштів для допомоги безпосередньому учаснику Іловайського котла Володимиру Доносу, нашому земляку. І також власне постать Володимира Донаса послужила прототипом одного з героїв тих 16 новел, з яких складається власне роман. А це новела під назвою «Якби не махали би великим». Наступний аспект, з якою метою ми проводимо цей захід, власне промоція сучасної української літератури, залучення до читання пересічних громадян мешканців нашого міста і області, пропагування тих тез, що читати потрібно, корисно, престижно і модно, тим паче в світлі інформаційної війни.